Наскільки політичні чвари і суперечки Конгресу США можуть вплинути на військову допомогу України з боку Вашингтона та наших європейських союзників? І з чим пов'язані шалені просто втрати російської артилерії та горівської операції на території окупованого Криму? На ці запитання сьогодні відповідатиме ввечері Євген Дикий, аналітик, ветеран російсько-української війни. Кажу вам доброго вечора і кажу вам слава Україні, пане Євген. Героям слава, добрий вечір. От, як відомо, напередодні спікера Палати представників Конгресу США Кевіна Маккарті достроково усунули з посади. І, як повідомляло до цього CNN, йому інкримінували укладення якоїсь таємної угоди з президентом Джо Байденом щодо нового фінансування для України. І, як відомо, зараз Конгрес затвердив тимчасовий бюджет, бюджетну резолюцію на 45 днів. І от в цій резолюції питання виділення Україні допомоги розміром у понад 6 мільярдів доларів винесені за лапки. А от кремлівська пропаганда внаслідок цього подає це як ледь не якусь там перемогу, зраду американців з боку як союзників України. А от як нам сприймати українцям цю інформацію? Це тривожні дзвіночки чи ні? Це однозначно тривожний дзвіночок. Допомога нам стала заручницею внутрішньоамериканської, скажімо, дуже гострої політичної боротьби. От ми насправді стали суто розмінною монетою в цій внутрішній їхній боротьбі. Ну, щоправда, я тут трошки розставив акценти з приводу зради. Я все ж таки нагадаю, що Сполучені Штати взагалі-то нічим нам не зобов'язані. От ми от якось так 30 років незалежності так будували свою зовнішню політику, що нам ніхто нічим не був зобов'язаний. Ми були настільки багатовекторними, що коли в результаті східного вектору до нас поперлись танки, виявилось, що а насправді і для західного вектору ми так само своїми не були. Тому те, що в принципі Штати нам допомагають, це насправді не їх зобов'язання, а їх добра ласка. Це варто не забувати. От, але... На жаль, дійсно, ми дуже сильно залежимо від цієї допомоги. Знову ж таки, не можу не нагадати, з розрахунку на те, що ми все ж таки виграємо цю війну і виживемо, то нам треба вчитися на своїх помилках. І нагадаю, що от ми зараз будемо говорити про Байдена, про Маккарті, про Трампа. Але ні Байден, ні Трамп, ні Маккарті не заважали нам попередні 8 років готуватись до великої війни. І не вони винні в тому, що під час цієї війни ми раптом виявилися повністю залежними від дійсної допомоги. От, окей, але от тепер далі з цієї стартової позиції, що ж власне сталося? А сталося наступне. По-перше, зіпсувались республіканці. От да, от ми можемо тепер вжити оцей інтернетний мемчик, що республіканська партія зламалась, принесіть іншу. Проблема в тому, що ніякої іншої поки нам ніхто не принесе. Багатьох із нас були з цього приводу тривалий час ілюзії, базовані на тому, що ми пам'ятаємо отих республіканців часів Рейгана, які, власне, були головними ворогами Радянського Союзу. От саме якраз тоді вони, а не демократи, були саме яструбами, вони от до кінця боролись з цією імперією зла, якраз на відміну від демократів не грались ні в які там розрядки і тому подібне. От, і в результаті таки, власне, домоглися свого. Але, на жаль, тих республіканців більше нема. От тих республіканців рейганівських часів, мабуть, останнім, скажімо, з яких таких, ну, можна сказати, потужних фігур був покійний Маккейн, царство небесне. Так от, наразі республіканці таких поглядів маргіналізовані всередині своєї ж партії. Ми зараз бачимо їхні праймеріс, і ми бачимо, що якраз яскравий представник оцієї класичної республіканської партії, до якої ми звикли, це колишній віцепрезидент Пенс. Так от він має 1,5% підтримки всередині своєї партії. Та не в Штатах в цілому, тільки в партії 1,5%. А на першому місці Дональд Трамп, який абсолютно відверто симпатизує Путіну. Ну, він просто перестав це озвучувати, коли почалась велика війна. До того він це навіть публічно озвучував. І абсолютно логічно, що він йому симпатизує. Насправді, що Трамп, що Маск, що Путін – це за великим рахунком один психотип. Це люди з насправді дуже схожими поглядами взагалі на світ, на, скажімо, людські стосунки і стосунки між націями. Це прихильники того, що виживає виключно сильніший, який жере слабких, і тут не може бути ніяких законів, правил, нічого. От просто жорстокий світ, в якому кожен жере того, кого може зжерти.
І в цьому сенсі, що Маск, що Трамп, це такі собі не до Путіни, яким просто не повезло жити в Штатах, в системі з дуже потужними, в країні з дуже потужною системою саме стримувань, противаг, захисту від дурня і так далі. Вони б насправді мріяли бути такими, як Путін, ну але їхня система їм це не дозволяє. Тому вони заздрять йому і симпатизують. Це реально його союзники проти нас, це треба одразу розуміти. І, на жаль, саме їхня точка зору наразі переважає республіканські партії, бо другий після Трампа на праймеріс це Десантіс, фактично більш інтелектуальна і омолоджена версія Трампа. Третій, взагалі, вибачте мене, оцей Вівек Рамасвамі, а це взагалі це ще й така, це дуже юна і навіть пародійна, я б сказав, версія Трампа. Тобто це Трамп навіть без його освіти та інтелекту, хоча прямо скажемо, пан Дональд сильно це не ближче. Але Рамасвамі навіть порівняно з ним. І от ці люди мають реальні симпатії серед республіканців. Тобто треба зрозуміти, що основний республіканський електорат наразі це, вибачте, ну, пробачте за неполіткоректну термінологію, але це лигопота. І от саме це лигопота обирає собі відповідних політиків. Ці відповідні політики сформували, на жаль, республіканська партія взяла більшість в Палаті представників Конгресу, слава Богу, хоча б не взяла більшість в Сенаті. І в межах Палати представників саме найбільш такі, саме агресивні трампісти, з такими взагалі одіозними абсолютно лідерками, наприклад, як Марджорі Тейлор Грін, це таки, хотів сказати, що це така собі американська Вітренко, але ви знаєте, на її фоні Вітренко це дуже цивілізований європейський політик. Так от, власне, оці от саме от такі агресивні гопники сформували так званий кокус свободи. І в нинішньому їхньому зовнішньополітичному розкладі їм на Україну взагалі начхати як на таку. Вони використовують українське питання просто як одне із питань, яким вони мочать Байдена. От Байден зараз за те, щоб допомагати Україні, все, значить, вони категорично проти. От їм достатньо цієї бінарної логіки. Ну, плюс це непогано лягає саме на те, що вони апелюють до найбільш, як скажемо, шарів американської нації, а завжди дуже класно заходять аргументи по типу, а на що ми взагалі кошти наших платників податків витрачаємо десь за межами штатів. От побудувати величезну стіну на кордоні з Мексикою – оце захист наших американських інтересів. А вкладатися кудись там в якусь Україну – це просто розпорошення грошей на вітер. Логіка дуже класно заходить якому-небудь там саме от Джону із Техаса з трьома класами освіти. Так от, власне, в ході боротьби за бюджет, оця група, оцей так званий кокус свободи, оці радикальні, як їх ще називають, мага-республіканці, це абревіатура від Make America Great Again, гасло Трампа. Так от, оця трампійська кодла, вони взагалі, вони хотіли так званого шатдауну. Тобто вони хотіли, щоб взагалі не був ухвалений навіть проміжний бюджет. От вони хотіли, щоб саме зупинились всі державні інституції штатів. От всі державні службовці, включно з солдатами навіть, припинили отримувати зарплати. От просто вся країна стає на паузу. Тобто вони зараз діють, як колись російські більшовики. В них зараз гасло «чим гірше, тим краще». І вони ставлять метою саме розвал системи. Отої самої 200-літньої системи американської демократії. От і для Америки це вкрай серйозний виклик. Тобто в них реально глибока внутрішня криза. І ми стали випадковими заручниками цієї кризи. Що ж стосується екс-спікера Маккартні, то він все ж таки людина, ну, психічно адекватна, і він не хотів поламати державну машину США. І тому він пішов на домовленості з демократами. Вони разом, от частина вміняємих республіканців і демократи, проголосували тимчасовий бюджет. Але ціною цього стало те, що всі суперечливі питання були винесені за дужки. І проголосований жорсткий мінімум. От фактично тільки фінансування федерального уряду та його прямих установ. От, але для кокусу навіть це стало зрадою з боку Маккартні, і вони за це його зжерли саме. І тому тепер в них, хоча вдалося уникнути шатдауна і хаоса в масштабах держави, але тепер в них внутрішній хаос в межах Палати представників, поки вони не оберуть нового спікера, що тепер стає вкрай складним завданням. Тому що
більшість у республіканської партії, а всередині неї все ж таки дуже різні точки зору. І кокус у кокуса не вистачає голосів поставити свого спікера, але вони здатні не пропустити будь-якого іншого спікера більш адекватного. Ну хіба буде як з цим саме бюджетом? Повністю віддадуть всі свої голоси за когось демократи, плюс адекватна частина республіканців. Що стосується власне нашого питання, то наразі їм явно саме не до нього. Прямо зараз це не є для нас катастрофою. Справа в тому, що на ці 45 днів більш ніж вистачає тих коштів, які ще лишились невикористаними з бюджета минулого року. Нагадаю, що в Штатах 1 жовтня починається новий бюджетний рік. От, власне, чому і була загроза шатдауна, якщо до 1 жовтня не проголосують хоча б перехідний тимчасовий бюджет. Так от, от тих грошей, які лишились з бюджету 23-го року, їх до вже не фінансового, а астрономічного нового року з 23 на 24 з головою вистачає. І, на щастя, ці гроші там не згорають 1 жовтня, а вони є перехідними. Тому прямо зараз катастрофи не сталося. І, скажімо, є підстави вважати, що спільні зусилля адміністрації Байдена, всієї демократичної партії, де, слава Богу, навіть її ліве крило, яке навіть насправді час від часу створювало нам проблеми своїм таким латентними проросійськими поглядами, базованими на всякій там Достоєвщині, плюс їхнім традиційним пацифізмом, таким глибоким, закоріненим. Але навіть зараз навіть ліве крило демократів все ж таки згодне, що Путін – це зло абсолютне, і тому все ж таки треба нас підтримати. Так от, я сподіваюся, що зусиль адміністрації Байдена, голосів Демпартії і вміняємої адекватної цієї частини республіканців все ж таки вистачить на те, щоб у бюджеті, от вже не тимчасовому, а постійному, який буде прийнятий через 45 днів, все ж таки було збережено допомогу Україні. Я б сказав, що я даю по 5% на два крайні сценарії. Один крайній сценарій – це, що нам таки прямо зараз перекриють цей кисень, тобто, що десь грошей вистачить по грудень, а в новому бюджеті нічого не передбачать. Така загроза є, але я би все ж таки оцінив поки як малу. І 5% так само я б дав на те, що навпаки почують голоси американських військових, які наполягають на необхідності саме суттєвого збільшення цієї допомоги. От, грубо кажучи, їхня позиція зводиться до того, та досить вже їм дозувати цю допомогу, от насипте вже їм всю ту зброю, яку вони просять цим українцям, і тоді вже запитайте про результат. Це позиція фактично Пентагона, але думаю, що теж не більше 5% на те, що вона буде зараз почута. А 90% я б дав за те, що просто збережеться той рівень підтримки, який зараз є, ще на рік. А що буде ще через рік, нам точно ніхто взагалі не гарантує, не пообіцяє. І отут нам краще готуватися до гіршого сценарія. Якщо його не станеться, будемо радіти. Але краще готуватися. Я сподіваюся, що ця велика війна вже всіх полікувала і навчила, що не варто закладатися на хороший сценарій. Що закладатися якраз треба на найгірший сценарій. От, а найгірший сценарій – це те, на що зараз побудована вся російська стратегія. Росіяни змирились з тим, що ні в 23-му, ні в 24-му році їм перемоги не бачити. Але вони абсолютно не відмовились від бажання перемоги як такої. Вони абсолютно не готові визнати поразку. Навпаки, в них тепер вся стратегія військова побудована на очікуванні другого пришестя. Мається на увазі друге пришестя Дональда Трампа в Білий Дім. От росіян абсолютно чітко наразі військова стратегія протриматися в обороні до кінця наступного 24-го року, а далі приходить Трампушка, як вони його називають, перекриває нам кисень, тобто поставки БК, і от тоді-то вони нарешті відриваються і повертаються. От наразі вся їхня військова стратегія зводиться саме до цього. І нам краще закластись теж на варіант приходу Трампушки, бо не від нас залежить, оберуть його американці чи не оберуть. Так, з нашої точки зору, обрати знову Трампа виглядає як божевілля. Але чи нам не знати, що час від часу нації коять божевілля? І на те, чи станеться божевілля в Штатах, ми не впливаємо. А ми зате впливаємо на те, чи здатні ми за цей рік підготуватися до того, що з 25-го року нам воювати самим. І на мою думку, якщо ми зараз поставимо собі таку мету, то це реально. От нам дають швидше за все, ще раз, поки не можна навіть це стверджувати категорично. Але з імовірністю 90%, на мою думку, нам все ж таки дають ще один рік такої допомоги, як зараз. Так от, треба розуміти, що оце нам рік на підготовку до того, щоб далі триматися самим. Ну, невдячні прогнози, якщо дійсно Дональд Трамп зможе перемогти на майбутніх президентських виборах і знову повернутися
до Білого Дому, зважаючи його на його любов і любовні стосунки, і дружні стосунки з Владимиром Путіним. І, до речі, про це, що ви розповідаєте, що ставить ставку Кремль на Дональда Трампа в 2024 році і сподівається, що, перепрошую, на зменшення підтримки з боку наших союзників. Про це і писали і New York Times, і Financial Times, що занепокоєні чимало американських чиновників, не названих, і що таку стратегію обрав Кремль і Путін. До іншого американського видання, кілька днів тому видання Bloomberg видало статтю про що? Про наступне, що власне союзники України стурбовані от можливим послабленням військової підтримки США після рішення Конгресу. Які саме союзники, невідомо, але це європейські союзники. І скажіть, будь ласка, пане Євген. У нас інших нема. Ну, так, у нас є так, Штати, ні. І європейські конкретно союзники. Які, маю на увазі, хто з європейських союзників найбільше занепокоєний, не йдеться. Тобто конкретно по країнах. Цікавить ваша думка, наскільки це може вплинути? Ну, до речі, Литва, наприклад, прямим текстом заявила саме про свою стурбованість з цього приводу. Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, він цього абсолютно не приховував. Я не посилаюся на заяви зараз політиків, які прозвучали офіційно в інфополі від них, а маю на увазі, от посилаюся на цю статтю. І цікавить, наскільки це може вплинути на наших хитких союзників, оце от сумніви в Конгресі. Ну, отут, на щастя, Байден робить все від нього залежне, щоб ті сумніви в них погасити. Вже відомо, що він навіть напряму обзвонював багатьох саме лідерів держав Європи саме з українського питання, щоб запевнити їх, що попри тимчасові складнощі в Конгресі, адміністрація все ж таки впевнена, от практично в тому, про що я перед цим говорив, що їм вдасться зберігти хоча б нинішній рівень підтримки. Окей, переходимо до наступного кейсу запитань. Скажімо так, в одному з інтерв'ю, якщо не помиляюся, це було Радіо НВ, ви поділилися інформацією про втрати росіян при українських наступальних діях. 3-1. І от 2-3-1. Ну, по-різному. 2-3-1. 2-3-1 вже, так? 2-3-1, бо це Черкаси. Я так там казав одразу. Так. От розкрити секрет, у чому причини. Ми проводимо, не ми, а Збройні Сили України, бо ми знаходимося так, зараз в студії. Наші хлопці та дівчата. В обороні. І те, що таке співвідношення втрат, це насправді, а от в теорії вважається, що ті, що наступають, мають втрачати в 3-5 разів більше при прочих рівних. Але це означає, що от настільки вже прочі і нерівні. Тобто, грубо кажучи, от дуже спрощуючи, примітивізуючи спеціально, але ми можемо взяти оцей рівень, хай навіть беремо вдвічі більше втрати у них, а мали бути втричі більше у нас, тобто ми в 6 разів краще воюємо. Тобто це просто от банально Збройні Сили України, хлопці, дівчата, краще підготовлені, краще воюють, ніж росіяни, тому такі втрати. Саме так, ми краще воюємо. Ну, наші захисники краще воюють, але це геть не просто і не банально їм там дається. Я просто маю на увазі, чи є якісь деталі і, скажімо так, секрети, і, можливо, це самі дуже погано воюють. Чи не варто применшувати? Ніколи не варто недооцінювати ворога. Так. От якраз на прикладі ми могли побачити, що стається, коли недооцінюєш ворога. От якби вони сюди йшли одразу з розумінням, як і ми, вони по-іншому сюди заходили. І невідомо, чи ми б тоді утримались. А оскільки вони якраз ішли з купою ілюзій про нас, ну це нас врятувало на початку війни. Тому давайте не повторювати їхні помилки. До речі, я пам'ятаю, як ми минулої осені отак дуже веселились, реготали з їхніх мобілізованих. І це було на той момент абсолютно справедливо. Бо коли їх сюди привозили прямо з військкомата, вони нічого не вміли, були перелякані, немотивовані. Це дійсно були не солдати, а чорт зна що. Але ті з них, які вижили цей рік і провоювали, вибачте, тепер це вже геть загартовані бійці. І от тепер це вже... Ну так, і, до речі, мене особисто, зізнаюся, дратувало на початку війни, коли жартували з орланів, а орлани виявилися, що надокучають досить сильно Збройним силам України. До речі, про орлани, ланцети і навіть шахеди. Знаєте, був я в лабораторії у нас, де їх розбирають. Причому орлани ціленькі. Наш Реблів навчився вже саме сажати. Навіть не збивати, а саме сажати цілими, під ключ. От, з шахедами, на жаль, ні, але буває, що вони так, їх так збивають, що інколи не вибухає їхнє БЧ. От, і тоді їх можна нормально розібрати. Так от, жодна з цих трьох машин, навіть ланцети, от, не є чимось досконалим. Це досить посередня техніка. Проблема в тому, що в них поставлено саме конвейерне їхнє виробництво. Вони в даному разі беруть зовсім якраз не якістю, але кількістю.
Ціла низка наших зразків набагато краще за їхні. Але це все малосерійне виробництво, а то й взагалі прототипи. В них три всього основних моделі, досить посередніх, але ці три моделі стоять на великому конвеєрі, збираються в промислових кількостях. І ось саме цим вони сильні. І це якраз один з тих викликів, які ми маємо подолати в найближчі місяці, інакше нам буде дуже важко. Нам треба наші оці от по розробках ми їх обігнали вже. От нам півтора роки вистачило, щоб обігнати їхнє десятиліття. Ну а до речі, а шахеди, до речі, вони взагалі не здатні були розробити. Це їм Іран під ключ підігнав, а Іран то над цим працював 15 років. От так от, по розробках ми їх вже обігнали. Але таке враження, що в нас пів країни Кулібіних і от жодного Генрі Форда. Тобто ми поки не здатні вирішити саме менеджерську проблему, як налагодити саме великосерійне оце от конвеєрне виробництво. Це через відсутність менеджменту чи відсутність комунікації, до прикладу, з Міністерством оборони України? Ні, Міністерство оборони саме такі питання і не може вирішувати. Це все ж таки не їхня справа. Вони мають в когось цей готовий продукт закупати. А от хтось має це налагодити і їм запропонувати, що ні, хоча Міністерство оборони могло б виявити ініціативу, саме сказати, давайте ми припиняємо гратися в ці, от вибачте мене, ви знаєте, що в нас зараз випробовується і використовується біля 100 моделей безпілотників, тільки української збірки. Біля 30 офіційно поставлені на озброєння, але дуже багато взагалі офіційно навіть не ставляться на озброєння, просто постачаються волонтерами і реально на фронті працюють. Але біля 100 моделей і всіх потрошечку. Ну, це насправді, вибачте, бардак. От як, наприклад, Штати робили під час Другої світової з літаками. От терміново треба було налагодити масовий саме випуск літаків, бо війна стала зовсім теж іншого масштабу, ніж вони базово готувалися. Схожа історія, насправді. Вони ж теж дуже не хотіли вступати в Другу світову, а коли вже їх туди вступили, не спитавши, схаменулись і почали бігом шукати, що ж їм треба робити. Так от, вони оголошували конкурс. Вони кілька компаній, ну от умовно кажучи, там Boeing, Norton Grumman, там вони тоді вже існували, там Lockheed Martin, от деякі вже не існуючі зараз компанії, от грубо 5-7 компаній пропонували свій варіант літака. Збройні сили штатів, повітряні сили обирали, який літак їм підходить, а далі не просто ця компанія їм цей літак постачала, та, яка перемогла в тендері, а всім компаніям, які брали участь, сказали, окей, а тепер ви всі на своїх потужностях збираєте саме оцей тип літака, який ми обрали, і ми вам всім за це платимо, але ми отримаємо від вас всіх не ваші всі моделі, а оту одну, яку обрали повітряні сили. І отак робився такий великий загальнонаціональний конвеєр. От нам треба отут дійсно Міністерство оборони або Міністертехпром могло б виступити власне ініціатором такого роду роботи. От нам досить гратися в те, що яка фірма запропонує. От в умовах великої війни на виснаження вільний ринок це все ж таки не ідеальний інструмент. Його треба використовувати по максимуму, щоб була різна пропозиція. Але після цього треба вже вживати адміністративні інструменти, зокрема пропонувати отакі от контракти. Що окей, от ми обрали, ну от умовно, наприклад, нам треба наш варіант шахеда. От, наприклад, дуже непогано літають бобри. Окей, от ми обрали, для прикладу, я кажу саме, наприклад, бобер. Все, і от тепер ви всі кліпаєте бобри на наше замовлення за гроші Міноборони. А не кожен далі продовжує розвивати свою кустарну розробку. Зрозуміло, тут чітко. І ще раз хочу перепросити, що назвав банальністю перевагу Збройних сил України ні, над окупантами. Я розумію, що нічого поганого не мали на увазі. Ні, я загалом, бо це точно не банальність. Окей, протягом вересня 2023 року Сили оборони України побили черговий рекорд із знищення російської артилерії. Виявилося, якщо заглянути на статистику, протягом лише одного місяця знищили, увага, 947 артилерійських систем ворога. І, до прикладу, це по даним ГШ? Перепрошую? Це по даним нашого генштабу? Та, 947 артилерійських систем ворога, ну це рекорд просто. І, до прикладу, для порівняння, протягом усього 2022 року змогли знищити практично вдвічі більше, це 2021 російську артсистему. В чому секрет успіху такого і такого прогресу? Ну, по-перше, я б трошки заземлився з цифрами. Я розумію, але... При всій повазі до нашого генштабу, но є одне правило, яке не порушувалося ще жодного разу в історії людства. Воюючі сторони, їх офіційні речники завжди перебільшують втрати ворога. І вибачте, в мене немає підстав вважати, що саме українці раптом стали єдиним винятком за всю історію людства.
От, ну, повірте, я достатньо непогано знаю військову історію, але не було такого, щоб не перебільшували втрати ворога. От, тому я саме до абсолютних цифр ставлюсь обережно. Чесно кажучи, я, наприклад, більше орієнтуюсь на цифри от зовнішніх спостерігачів, таких як, наприклад, там портал Oryx, от, і тому подібне. Там, навпаки, цифри завідомо занижені, бо там фіксуються тільки ті втрати, які саме чітко задокументовані на фото та відеоматеріалах. А звичайно, що ну в бою не все завжди документується. Але краще спиратись на ті занижені цифри, які точно вже от оце точно, що з гарантією є. Так от, по Оріксу та інших спостерігачах, от співвідношення за минулий рік і за оцей місяць абсолютно таке саме. Там цифри абсолютні, ну на жаль, зовсім інакше звучать, але вони теж звучать більше, ніж з ну грубо кажучи, там підтверджених виходить в середньому порядка 10 артилерійських систем на день. 300 на місяць. Та, ще раз враховуємо, це завідомо занижена цифра. Тобто, швидше за все, реальна цифра десь посередині між інштабовськими 900 і підтвердженими Орексом 300. От десь плюс-мінус посередині реальні цифри. Так от, це все одно більші втрати артилерії, найбільші втрати артилерії з часів Другої світової. От після Другої світової в жодній з війн стільки гармат не втрачали. От і в чому власне суть? А суть знову ж таки те, що ми казали перед тим про просто загалом втрати. Це от наші гармаші, наші артилеристи навчились воювати настільки краще за і настільки реалізовувати оцю от перевагу натівської артилерії перед утівською. А ця перевага вона в двох речах. На пару кілометрів далі стріляє, а інколи ці пару кілометрів – це питання життя і смерті. От, але головне – набагато точніше стріляє. Досі працюють виключно по площах. У них така точність влучань, що вони не здатні влучити в точку, вони не здатні влучити в об'єкт. Вони змушені накрити цілу площу, щоб об'єкту теж дісталося. От, а в нас вже пішло влучання саме по точках, і, зокрема, цими точками і об'єктами стають саме, от іде цілеспрямоване абсолютно винищення російської арти, нашою артою. Ну, взагалі це називається таким красивим терміном контрбатарейна боротьба. Або ж в художці часто вживають поняття артилерійські дуелі. Так от, різниця саме в якості стрільби наших гармашів і орківських вже стає настільки великою, що ці артилерійські дуелі перетворюються вже швидше в артилерійське полювання. Пояснили, і так я за базу брав зведення Генштабу українського, хоча я також... Не те, що погоджуюся, так погоджуюся з вашими словами, що завищені цифри у всіх війнах. Сьогодні, до речі, ГУР опублікувала відео, в якому українські спецпризначенці висаджуються вночі, щонайменше на 7 човнах, на окупований Кримський півострів. І відео, як відомо, закінчується усі, як я думаю, бачили, кадрами, на яких бійці тримають український прапор і кажуть, що Крим буде українським або ж безлюдним. От цікаво вас... Цитата з Корчинського 20-літньої давності. От нарешті вона стала мейнстрімом. Так. Мені цікаво, ваша думка, пане Іване, наскільки такі операції б'ють по репутації ворога? Ну, маю на увазі не... От був міф про неприступність окупованого Кримського півострова, але йдеться не про безпілотні прильоти безпілотників, ракетні удари по генштабу Чорноморського флоту російського, а от саме десантування. Ну, це дуже б'є насправді, це просто їх, ну, вибачте за такий, ну, неполіткоректний термін, це просто їх опускає. От, і саме так вони себе зараз відчувають, насправді. Притому по них б'ють і наші повітряні удари, от, і дронами, і ракетами, але, звичайно, ну, нахабна, зухвала абсолютно висадка, причому не перша, отже, що важливо. Ну, ладно, вони, можливо, перша, коли була висадка, так само на Тархані, і коли там знищили саме спецпризначенців, ГУРу знищили там цілий комплекс С-300. От, ну, ладно, вони могли списати на те, що просто такої зухвалості не чекали. Але коли це повторюється вдруге, це означає, що вони просто не здатні з цим нічого зробити. І, ну, навіть тупуваті це розуміють. І, до речі, в мене є свої джерела в окупованому Севастополі. І скажу вам, що настрої там, ну, скажімо так, я не назву їх панічними, бо не для всіх то паніка. От хтось в паніці, хтось навпаки в приємному очікуванні. Але є фактично консенсус в місцевій думці, що ми достатньо скоро прийдемо. До речі, у Міністерстві оборони Великобританії вже вважають, що українським силам вдалося завдати функціональної поразки російському флоту у Чорному морі. От цікавить, якщо так розкласти на пальцях, на хлопський розум, що таке функціональна поразка?
Ну, Чорноморський флот наразі використовується на 5, максимум 10% від його потенціальних можливостей. І не тому, що більшого не хотіли, а тому, що ми їм більше не даємо. Тобто так, ну, на жаль, ми його ще не знешкодили повністю. Але ми настільки його, ну, можна сказати, знерухомили. Дивіться, спершу потопили Москву. Це одразу відсунуло їх від нашого берега десь на, ну, десь 250 приблизно кілометрів. Тобто відстань дії крилатих ракет. Вони зрозуміли, що опаньки, в нас є тепер чим їх топити. Тобто одразу забули всі ці історії про великий десант під Одесою, а саме заради цього десанта вони пригнали в Чорне море щось біля десятка великих десантних кораблів. Ну, загалом в них їх було 11, але я не пам'ятаю, скільки з них базово було в Чорному морі, а скільки пригнали. 6-7, здається, було прийшлих. От, ну, але загалом от, оці 11 великих десантних кораблів, вони ж не обороняться планували. Вони планували, власне, висаджувати великий десант на Одесу. Ну, все, після того, як потонула Москва, про це одразу забули. Тобто вони зрозуміли, що десь там от 200-мильна зона для них недоступна. Не мильна, правда, ні, 200-кілометрова, різниця велика. 200-кілометрова зона для них недоступна. Окей. А далі ми почали діставати їх дронами. Далі, от, на жаль, перший удар нам зіпсував Ілон Маск, зараза така. От, це... коли він просто в самий останній вирішальний момент вимкнув Старлінки. Але все одно після цього знайшли, як це обмеження обходити. І з другого разу вразили російські кораблі прямо в Севастопольській бухті. От вони після цього шалено налякались. Вони після цього захистили бухту в стилі Першої світової війни величезними боновими загородженнями. Тобто взагалі там тепер нічого просто так проплисти не може. І кожного разу, навіть щоб їхнім кораблям вийти, їм треба знов ці бони знімати, а потім знов назад ставити. Купа гембеля, що називається. От, власне, і вони почали, власне, так жити. Вони виходять на вилазку запустити по нас калібри, потім назад одразу тікають в Севастопольські бухти і там закриваються цими бонами. Але далі гурівці проробили дірку в кримському небі. Нагадую, як це було. Спершу абсолютно така, я б сказав, голівудська зухвала операція на вишках Бойка. От звідти зняли РЛС. Відповідно, частина моря і неба стала не проглядатися. Далі в цю дірку пішли спецпризначенці на човнах, висадились на Трахані і грохнули С-300. Шматок неба не прикритий. Ну, мабуть, цей шматок був завузький, тому після цього модифікованим нашим Нептуном грохнули С-400 під Євпаторією. От таким чином вже відкрилось небо всього Західного Криму. І от туди пішли працювати повітряні сили із Storm Shadow. От, власне, у Storm Shadow є один мінус. Тільки 280 кілометрів дальність дії. Тому з континента не дістанеш до Севастополя. А от тепер, коли наші літаки просто нахабно підлітають прямо під берег півострова, то звідти вже спокійненько луплять. Спершу влупили по підводному човну і великому десантному кораблю прямо в доках в Севастополі. Після того знищили командний бункер Чорноморського флоту. Як не дивно, після знищення командного бункеру у командування ЧАЕФ вистачило тупості та зухвалості зібратися прямо в своєму звичайному штабі посеред міста. Ну, отримали. От... таким чином, фактично, Крим зробили дірявим. І після оцього знищення підводного човна Ростов-на-Дону і БДК «Мінськ», великого десантного корабля, прямо в доках, вони одразу почали переганяти свій флот частково в Азовське море, частково в Новоросійське. Тобто вони зрозуміли, що все, тепер їх дістануть всюди. Да, але після цього наші морські, значить, ні, навіть ще перед цим, наші морські дрони дістали їх таки прямо в Новоросійську. От один з кораблів був вражений неподалік від Новоросійська, його ледь-ледь на буксирах завели в бухту, а нафтобаза була вражена прямо на березі в Новоросійській. От, таким чином наші морські дрони тепер дістають будь-яку точку Чорного моря. Фактично недоступне нам поки тільки Азовське море, бо вони там під Керченським мостом розгорнули знову ж таки бонову переправу, бонову загорожу. От, і за нею, за її прикриттям працює власне переправа, працює оцей міст. Ну це поки ми не вийшли до Азовського моря. Як тільки ми вийдемо до Азовського моря, ну вже і цього захисту у них не лишиться. Ну, приємно чути, і просто цікавить ваша думка, це з огляду на історію, це унікальна ситуація, що країна без флоту нейтралізує країну із великим флотом. І нейтралізує цей флот. Ну, ми багато унікального взагалі робимо, насправді так. І, до речі,
наприклад, враження крилатою ракетою підводного човна, це вперше в історії взагалі. Це точно те, що тепер вивчатиметься там в морських академіях. Ну, власне, перше успішне бойове застосування морських дронів – це ми. Притом ці морські дрони, на відміну від Storm Shadow, але ці дрони нам ніхто не давав. Це повністю українська розробка. От українські, точніше, розробки. Їх деякі, їх робляться окремо декілька різних команд. Дуже успішно, насправді. Ну, і от тут, на відміну від повітряних дронів, де критично, ми з вами говорили, налагодити саме масове виробництво, з морськими простіше. Кораблів Чорноморського флоту лишилось десь біля 15. Тому тут можна без великого конвеєра, тут можна обійтися малими серіями, ми їх таки дістанемо. Приємно чути. Дуже вдячний, пане Євгене, що погодилися ввечері обговорити те, що відбувається в інфополі, підтримку наших союзників, військову, а можливо, недопідтримку, а також спецоперації головного управління розвідки наших хлопців, які сьогодні побували в Криму, з'явилося відео. Ще раз вам дякую. Це був Євген Дикий, аналітик, ветеран російсько-української війни, колишній заступник командувача взводу батальйону «Айдар». І також з вами був Юра Гаврищак, і побачимося в ефірі 24-го каналу.